Сьома ранку в Україні. Час поговорити про перші новини цього дня. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Ще 4 українським морякам, що перебувають у російському полоні, висунули остаточні звинувачення. 6 обвинувачення оголосять до вівторка. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив адвокат Микола Полозов. Загалом звинувачення в остаточній редакції висунули вже 18 морякам. Нагадаю, екіпажі 3 українських суден російські силовики захопили торік у листопаді поблизу Керченської протоки. Моряків заарештували за звинуваченням у начебто незаконному перетині кордону. Захоплені українці заявили слідству, що вони військовополонені, але їх такими не визнали. ЦВК зареєструвала вже 317 офіційних спостерігачів на позачергових парламентських виборах. А саме від 9 міжнародних організацій 310 спостерігачів і ще 7 від 2 іноземних держав. Про це повідомили у Центрвиборчкомі. Нагадаю, дочасні вибори до Верховної Ради відбудуться 21 липня. Правоохоронці під час виборчої кампанії дотримуватимуться політичного нейтралітету. Про це заявили у МВС. А також розглянуть усі скарги про порушення виборчого законодавства. Їх можна буде подати через веб-портал МВС України «Вибори-2019». Міністерство внутрішніх справ, так само координовані ним структури, підтримують кожного кандидата народні депутати України і кожну політичну партію в частині реалізації ними свого конституційного права обирати і бути обраним. Ми не дозволимо нашим співробітникам десь відпрацьовувати в інтересах того чи іншого кандидата, того чи іншого, тієї чи іншої політичної партії в незаконний спосіб, здійснюючи, надаючи їм преференції. Повернути окуповані території та людей в Україну можливо мирним шляхом. Про це співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко заявив під час свого візиту до Лисичанська, що на Луганщині. Політик вважає, щоб визволити полонених, потрібно продовжувати прямі переговори. Ми не просто говори мені на ток-шоу, в ефірах. Ми реально його реалізуємо. Ми на прошлой неділі представитель політсовета нашої партії вже провів прямі переговори з непризнанными республиками и освободил первых пленных. До этого полтора года эта работа не велась. И потому что она была заблокирована прошлой властью. Им не нужны были люди, которые оказались в плену. И дальше мы будем продолжать прямые переговоры с непризнанными республиками, потому что мы должны договариваться и завершить это все мирным договором, восстановлением территориальной целостности нашей страны, возвратом этих территорий и людей в Украину. И мы для этого делаем все и будем делать. И дело не в выборах, а дело в том, что это наша позиция. Небезпечна переправа. Міст у селі Буштино на Закарпатті уже понад 10 років в аварійному стані, але ним щодня проїжджають тисячі автомобілів. Чим це загрожує, з'ясовувала Мар'яна Мартин. Ветеран, так називають жителі Тячівщини, єдиний автомобільний міст, який сполучає центральну дорогу Мукачево-Рогатин через річку Тереблю у Буштині. Його звели ще 1956 року. Міст протяжністю майже 200 метрів не раз руйнували стихії та ваговози. Металева конструкція заввишки 6 метрів вже давно проіржавіла. На дорожньому покритті помітне місце залому опори. Тут постійно утворюються ями. Вібрує, там яма посередині, ні пройти, ні проїхати. Так страшно, що робити. Від 2006 року міст визнали аварійним. Сьогодні не те, що їздити, навіть ходити по ньому небезпечно. Однак щодня тут проїжджають тисячі автомобілів. Об'їзда нема. Нема об'їзда. Сюди не можеш попасти ніяк. Поряд з аварійним мостом вже понад 10 років будують новий. Новий міст вже побудували на 70% готовності, десь в ньому є, вкладені кошти в то, а ці кошти просто пропадають. А він на балансі облавтодора, гроші повинні виділятися з державного бюджету. До 2013-го виконали 90% запланованих робіт. З 24 мільйонів освоїли 22. Згодом фінансування припинили, а з ним і роботи. Цьогоріч у лютому кошти знову почали надходити. Однак добудувати міст так ніхто й не брався. З новими цінами, з новими розцінками ми відкоригували, подалися в експертизу, чекаємо експертного висновку і після цього будемо подавати, об'являти новий тендер.
За підрахунками чиновників, станом на 2018 рік, щоб завершити роботи, необхідно було понад 20 мільйонів. Коли будуть робити, хіба якщось поламається, то навіть тут будуть робити. Р'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпатська область. День без поліетиленових пакетів напередодні відзначили в Україні. У столиці влаштували акцію. Люди на каяках плавали Дніпром та збирали сміття. А в деяких супермаркетах з торгових залів повністю зникли всі пластикові пакети. Катерина Сривкова розкаже більше. Каяк, весло та коробка для сміття. Таке незвичне екіпірування в усіх, хто йде на воду. Многие люди даже наклониться не могут, да, для того, чтобы поднять то, что они бросили. Им тоже как бы неудобно. Поэтому это не вопрос удобности, это вопрос именно осознанности населения. Это люди говорят про экологичность, про прибирание, но мало кто это делает. Поэтому это как раз такая акция, которая практична, чтобы навчити і допомогти людям саме щось робити, не просто говорити. До акції долучилися майже 400 людей. Патрулювали Дніпро у пошуках сміття і знайшли чимало. Активісти здійснили 8 запливів Дніпром. Загалом назбирали кілька вантажівок непотребу. Не лишились осторонь і деякі столичні супермаркети. На цей день повністю відмовилися від пластикових пакетів та одноразових рукавичок. Скупитися у супермаркеті і при цьому обійтися без поліетилену цілком реально. На заміну звичайних пакетів тут пропонують ось такі паперові. А під час зважування етикетки можна наклеювати прямо на товар. Зазвичай такий супермаркет щодня використовує майже 20 тисяч одноразових пакетів. Розкладається такий непотріб більш ніж 200 років. Та й тоді, як вважають деякі науковці, поліетилен не зникає остаточно. Найгірше те, що вони з часом стають мікропластиком, потрапляють у нашу їжу, повітря, в наш організм, да, через воду, яку ми п'ємо. Проте у деяких відділах повністю відмовитися від пластику поки що не вдалося. Пока не найдена альтернатива в некоторых отделах, это, например, мясная продукция, весовая и рыба, потому что бумага там, к сожалению, не подходит. И также еще не найдена альтернатива для сыпучих, это сахар, гречка, мука. Люди инициативу підтримали, навіть усупереч звичкам. Незвично то, что нельзя завязать, потому что на кассе она будет выпадать. Так удобно. Як в Європі. За словами керівників магазину, щоб відмовитися від використання пластикових пакетів не лише на один день, а назавжди, необхідно кілька років. Проте, запевняють, це цілком можливо. Катерина Сривкова, Володимир Самченко, новини телеканал «Інтер». У Франції заборонили фізичне покарання дітей. Відповідний законопроект депутати ухвалили одностайно в останньому читанні. Документ забороняє бити дітей, давати стусанів, принижувати та сварити. Він скасовує дозвіл на фізичне покарання, виданий Наполеоном ще на початку 19 століття. За даними статистики, 85% батьків у Франції піднімають руку на своїх дітей. І першою таку заборону в світі запровадила Швеція ще 1979 року. Танки поблизу Капітолійського пагорбу. До святкування Дня Незалежності Сполучених Штатів у Вашингтон доправили військову техніку. Парад бронемашин – цьогорічна новація від президента Дональда Трампа. Так він, мовляв, хоче відзначити внесок американського війська у становлення державності США. Щоправда, ця ініціатива до вподоби не всім американцям. Багато хто вважає її марнотратством та самопіаром господаря Білого Дому. Ця військова техніка абсолютно неприйнятна на урочистостях 4 липня. Це національне, не політичне свято, а президент Трамп намагається його привласнити. Якщо чесно, то це не дуже відрізняється від того, що відбувається щороку. Завжди є великий концерт, грандіозні феєрверки, завжди багато виступів державних діячів. Думаю, цьогоріч просто буде більше уваги до святкування. Нові мешканці з'явилися у заповіднику котячих у британському графстві Кент. Там народилися дві комалят снігового барса. Це перше потомство самиці Лайли і самця Ярка. Попри побоювання доглядачів, самка з перших днів показала себе як бездоганна мама. Під її пильним наглядом двомісячні дитинчата охоче бавляться просто неба. Ці малята дуже різні. Один відчайдуха, інший трохи сором'язливий. Вони добре набирають вагу і прекрасно розвиваються. Один більше грається, інший їсть і спить. Але в обох хороші показники в розвитку. І на цьому в мене все. Я бажаю вам легкого ранку і побачимося о 8:00.